Новозаводський районний суд поставив крапку у резонансній справі, сюжету якої могли б позаздрити провідні детективи світу. Історія розгорнулася у Чернігові ще на початку 2015 року. Бізнесмен замовив вбивство колишньої цивільної дружини. За матеріалами слідства оцінив життя екс-коханки у 15 тисяч доларів. Знайшов кілера та задумане довести до кінця не зміг. Завадили СБУшники, які інсценували вбивство жінки. Організатора взяли під варту. І більше року суд розбирався по справі. Рішення оголошували 45 хвилин. Суд засудив Борисана Сергія Станіславовича 22 вересня 69 року народження визнати винним вчинення кримінального правопорушення, передбачено частина 327, частина 1 статті 14, пункт 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України і призначити йому покарання із застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України у виді 8 років позбавлення волі. Основні акценти по справі розставляли ще у четвер на судових дебатах. Тоді прокурор вимагав для чоловіка позбавлення волі на 5 років більше. Визнати винуватим Грицана Сергія Станіславовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 27, частиною 1 статті 14, пунктом 11, пунктом 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України та призначити покарання в межах санкції даної статті у вигляді позбавлення волі строком на 13 років. Як на судові дебати, так і на оголошення вироку потерпіла не прийшла. Її адвокати в один голос твердили, що чоловіку навіть після того, як цивільне подружжя розійшлося ще у 2010 році, екс-коханка заважала. Більше 5 років вони ділили майно у судах, а нажили підприємство – 1 мільйон гривень та кілька квартир. Проте колишня дружина нічого не отримала та ще й залишилась винною бізнесмену гроші. А коли віддавати не схотіла, він за версією обвинувачення замовив її вбивство. Грицян повністю усвідомив, що після вбивства Дорошок він спокійно зможе розпоряджатися зазначеним майном, зможе стягнути з матері Дорошок прищепи 400 тисяч гривень, який варіант 50 тисяч доларів США. Йому не будуть погрожувати невідомі особи, щоб він відмовився від стягнення боргів, будуть закриті кримінальні провадження, він зможе забрати собі дитину. На судових дебатах бізнесмен запевняв, що всі докази проти нього брехливі, а він сам став жертвою шахрайства. Каже, довірив знайомому, який фігурує по справі як виконавець замовного вбивства, продати автомобіль. Дав йому ще 2000 доларів, а той витратив гроші, а щоб не віддавати, звернувся до СБУшників. Каже, про колишню дружину з ним розмовляв, прохав посприяти, щоб вона віддала борг, та вбивати не збирався. Ну, заявив, що він просив його вбити Дорошок. Вот. Также он четко заявил, что не просил его найти убийцу Дорошок. Вот. Он сказал, что он из разговора со мной подумал, что нужно убить Дорошок. Ну, это он сам так себе подумал. Вот. Поскольку он не убийца, это тоже он говорил, вот, то нужно, значит, найти исполнителя. Захисники підсудного взагалі не зрозуміли, чому СБУшники інсценували вбивство жінки. Та ще й більше місяця після того, як дізнались про задумане чоловіком. СБУ было известно о том, что не собирается никаких и не собирался предпринимать какие-либо действия лично мой подзащитный. Он что, хоть где-то ее встретил, хотя бы высказал устные какие-то угрозы в ее адрес? Такого не было и ничего бы и не было. Та суд все ж визнав чоловіка винним. Замість 13 років, які просив для бізнесмена прокурор, призначив 8. Взяв до уваги те, що він раніше не притягувався до суду, має на утриманні дитину та непрацездатних батьків та частково погасив моральну шкоду потерпілій. А екс-коханка просила небагато, немало, майже 1,5 мільйона гривень. Та судді обмежились лише 50 тисячами в національній валюті. Для підсудного це ще не крапка. Оскаржуватиме рішення в апеляційному суді.